Постійно користується ліфтом мешканець багатоповерхівки Олег Чернюк. Їздив ним, розповідає чоловік, і під час повітряної тривоги. Ну так, було. Ну, все нормально. Я вірю в Бога і покладаюся на Бога. На випадок, коли застряг у ліфті, у цьому об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків, розповідає його голова правління Олена Микитюк, встановили тривожні коробки з наборами речей. Водичка, печиво, ліхтарик, сміттєві пакети, заспокійливі таблетки, памперс одноразовий, це дорослий і дитячий, на всякий випадок, щоб вони були. Зробили це, каже Олена Микитюк, бо минулого місяця у ліфті застряг чоловік. Коли було аварійне відключення ліфта, один із наших мешканців застряг у ліфті разом з своїм домашнім улюбленцем собачкою і просидів там біля однієї години, оскільки не було в нас зв'язку, щоб викликати майстра. Майже 500 людей визволили у жовтні з ліфтів, розповідає головний інженер спеціалізованого ремонтно-будівельного підприємства «Хмельницькліфт» Федір Ковальчук. За його словами, це у 5 разів більше, ніж у вересні. Перший випадок 10 жовтня. Коли перший раз прийшло відключення напруги по всьому місту, значить, там зафіксовано 53 звільнення. Потім ще пару днів, то переключали, виключали 32, потім менше. Другий випадок, який стався 22 жовтня, пропало світло, в той момент діяла повітряна тривога. Під час повітряної тривоги користування ліфтами небажане, заборонене. На 9-му поверсі живе мешканка багатоповерхівки Лілія Аршинова. Каже, часто піднімається пішки. Якщо є можливість, то спускаємося пішки, якщо тяжкі сумки, то піднімаємося. Якщо є бажання і ще сили, то, звісно, краще пішки. Спускаємося пішки, а якщо повітряна тривога, то нема чого підніматися. У нас є облаштовані місця, де можна бути. Потрібно зважати на графік відключень світла у мікрорайоні та не користуватися під час повітряної тривоги ліфтом, бо можна застрягнути, каже Федір Ковальчук. За його словами, перед відключеннями світла деякі ліфти зупиняють, щоб не користувалися. Частину ліфтів ми можемо зупинити. Нам повідомляють, якщо це співпадає, то в принципі і менше звільнення, там і картина, якщо подивитися статистику. Ще тут такий момент, можна не вспіти всі виключити від повідомлення до того, а ще можна там засадити людину в кабіні. Треба перевірити. Під час відключень світла, розповідає Федір Ковальчук, людину з ліфта можуть спеціалісти визволити тільки вручну. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.